Бар «Фёрст» переехал на улицу Лермонтова 8 у Кастрычнику 2019 года. И мы находимся тут у 5 хвилинах пешу от музея городского життя Янушевой Парулісі, який знаходиться по адресу Лермонтова 25. И я раю вам спочатку заходить у музей, а потом уже у бар, каб вам было что запомнить. У нас вы можете покаштовать шмат разных напоев, починаючи от пива, коктейлі альбо розного моцного напою, наприклад, віскі, коньякі, ті та саме класична горелка, яку люблять усі. А потім, коли вже захочеться поїсти, можете покаштувати нешта з кухні. А так само, коли у вас є вольний час, можна бавити його у більярді альбо у кальянній. Шмат людей на наш час бояться ходити у бари, тому що усім відома ситуація у світі з цим вірусом. Але спішаюся вас попередити, ми вживаємо різні сродки безпеки, як, наприклад, маски чи пальчатки. Для кожного, хто сюди приходить, є антисептик. І тому не хвилюйтеся, усе буде добре, усі будуть живі, здорові і ніколи не уйдуть незадоволеними. Працюємо кожен день з 18.00, Лермонтова 8, бар «Фёрст», заходьте, чекаємо.